Ранок у районці розпочався незвично гамірно. Тут вже зачекалися волонтерів стоп-вірусу та пакунків пацієнта. Такого їм ще не привозили. У коробках все необхідне для перебування в стаціонарах хворим на ковід і тим, у кого підозра. Адже нерідко хвороба дається в знаки зненацька. І люди до госпіталізації просто не готові. Люди розтеряні, така паніка в людей, психологічно вони розстроєні, бо приїхала швидка температура, людина одишка, її погано, її за невідкладним станом доставляють до нас в лікарню, щоб надати невідкладну допомогу. І людина буває собою, не все придбала, не все взяла. То цей пакунок дуже доцільно і дуже добре, що його видають. Для пацієнта це велика допомога. Стан, коли емоції беруть гору, на собі відчула Валентина Пилипівна. Зі сльозами на очах вона стоїть під лікарнею. Її чоловіка з пневмонією забрала швидка. Розгублена жінка геть нічого йому не зібрала. Забула навіть телефон. Каже, пакунок пацієнта конче необхідний. Тарілку не взяли, окуляри не взяли, термометр не взяли, вітамін, кальцій там йому приписали, не взяла. Одежу там деяку теж, ви знаєте, взяла на те, що треба. Це дуже велика допомога. І моє таке просто враження і бажання, хай як Бог щедро обійме благословить таких людей. З ідеєю сформувати такі набори активісти Подільської громади звернулися до ініціаторів створення спецфонду «Стоп-вірус». Родини Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова та голови облради В'ячеслава Соколового відгукнулися миттєво. І першими зробили благодійні внески, таким чином потурбувавшись про хворих. Сьогодні голова облради разом із волонтерами передав корисний вантаж районній лікарні і поспілкувався з медиками. Звичайно, на все ми зреагувати не можемо, але на найменші такі нагальні потреби, цей такий складний або непростий час для усіх, ви робите дуже велику роботу, благородну справу, тому що продовжувати людям життя, боротися, допомагати їм в цьому. Я вам бажаю в цьому справді успіху і вам нехай в підтримку завжди буде допомога людей, допомога колег один одного. Ми дякуємо всім команді Володимира Борисовича Гройсмана, значить, мера міста Вінниці за такі подарунки. Значить, це не тільки для нас, фактично це по всім лікарням, опорним лікарням, які працюють в ковіді. Для пацієнтів це подарунки, які необхідні. Активісти стоп-вірусу і меценати ініціативи переконані, тільки згуртувавшись, вінничани зможуть допомогти ковід-хворим подолати страшну недугу. Є випадки, коли в несподіваний спосіб людина залишається в стінах лікарні абсолютно не готова. Тому і предмети необхідності побутової, побутові потрібні. Ну і на перших там днях це і медичні засоби. Це пришвидшить процес одужання людей. Нині в районці лікують більше сотні ковід-пацієнтів. Двічі на тиждень медики екстренки доставляють сюди нових. Лікарня стала п'ятою, куди стоп-вірус передав пакунки пацієнта. Ці, що будуть поступати, вновь поступивши, всі будуть отримувати ці пакунки пацієнта. Це неоціненна допомога, ми дуже дякуємо. Значить, ми працюємо в фактично важких умовах. Ми фактично обслуговуємо Вінницького району 80 тисяч, ну і всю область. Тапочки, сухі та вологі серветки, електронний термометр, а також вітаміни, які не входять в основний комплекс лікування коронавірусу. Всього активісти привезли 70 пакунків. Будемо об'їжджати 23 опорних лікарні всіх по одному разу поки що. Ми пропорційно розподілили між ними пакунки. І розвозимо. Сьогодні сюди завезли 70, а також паралельно поїхали і в Калинівку, Козятин, Хмільник. Тобто, ну, до завтрашнього дня вже близько 400 пакунків буде розвезено. На складі пакунки лежати не будуть, запевняють лікарі, адже коронавірус не відступає. І волонтери закликають вінничан приєднуватись до ініціативи, аби могли потурбуватися про якомога більшу кількість земляків. Коли ми привозимо такі пакунки, то нам часто говорять, ого, то це ж мало, нам потрібна більша кількість, бо більше людей поступають, тому якби у нас є перших тисячу, але будемо вдячні, якщо громада і бізнес, і всі відгукнуться, і ми зможемо сформувати ще хоча б там тисячу і також передати, бо їх чекають, їх з радістю приймають. Катерина Зулінська, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».